Отже, пане Михайло, давайте розбиратися в цих складних розрахунках. От з одного боку, Нафтогаз каже, що вони не будуть підвищувати, але в той же час ми бачимо, що влада перевела відповідальність по ціноутворенню на регіони. Тобто, начебто, з себе вона зняла якийсь негативний, скажімо так, ну, всі негативи, які можуть з цього приводу з'явитися, а на місцеву владу перевела. Чи все ж таки вони зробили все для того, щоб нам було менше платити за газ? Це маніпуляція. Угу. Що Вітренко сказав? Що ціни до кінця року не будуть збільшуватись за річними тарифами. Так. Але Кабінет міністрів спеціальною постановою з 1 червня відмінив ПСО. І зараз постачальники природнього газу для населення, для комунальних служб, для всіх споживачів підняли ціну. І, як ви самі зараз оголосили, що вимагають передоплату за вищими цінами. А це за червень місяць, а з липня також ціни ще зростуть. І ціни на газ будуть зростати на 25-30% щорічно. І так буде відбуватися до 2024 року. Я думаю, це за прогнозами Кабміну. Але і Мінекономіки, але я думаю, що ціни будуть зростати значно скоріше на природний газ, на всі енергоносії. Ми бачимо, що споживання електроенергії в Україні зараз збільшилось поступово. Світ і наша держава виходить з цих пандемічних обмежень по COVID-19. Хочеться сподіватися, щоб далі не було нової хвилі захворювань. Не тільки в Україні, а в всьому світі. І тому економіка буде працювати більш жвавіше, і попит на енергоносії буде зростати. Цим неодмінно скористається Росія, тому що Україна щорічно зменшує видобуток природного газу в себе в Україні. Починаючи, падіння відбувається з 2018 року, послідовно 2019, 2020. І в цьому році теж в Україні видобувається менше природного газу, ніж за відповідний період минулого року. І тоді є єдине джерело постачання на територію України природного газу – це Росія. Не треба думати, що це норвезький газ чи чеський. Просто йде відбір з газотранспортної системи газу, але розрахунок ведеться, нібито цей газ постачається з Європи, а не з Росії. Це мається на увазі про реверс, ви говорите, так? Да? Ні, але це не реверс. Договори ж укладаються з європейськими країнами, які постачають російський газ нам, чи ні? Чи напряму у нас будуть договори? Ні, Україна не купує, природний газ у Росії. Так. Україна купує природний газ у країнах Європейського Союзу, але цей газ відбирається на територію України. Це зрозуміло, але по факту ми не залежимо політично, якщо так відбувається, бо ми договори ж укладаємо з європейськими країнами, не з Росією, вона маніпулювати цим не може. За високими цінами. Ну, це інше питання. І тому європейські трейдери хочуть заробити на українському, на постачанні природного газу на український ринок. І тому це ще одна складова, яка збільшує ціну на газ для споживачів в Україні. Так все ж таки об'єктивно обґрунтовано підняття цін на газ? Чи це бажання якихось певних монополістських структур заробити на цьому, як то кажуть, під шумок відкриття ринку? Контракти заключені до кінця року. Угу. І ціни визначені. І здавалося б, що не повинно бути збільшення ціни на природний газ. Але ми бачимо по факту, що це все відбувається. І Кабмін перестав впливати на цю ситуацію. Тобто Кабмін відпускає ціни, мотивуючи тим, що вони мають бути ринковими. І тому приходять платіжки з більш високими цінами. І ми вже бачимо, що ці ціни від 7,99 за один кубічний метр до 13-15,5 гривень. А треба ще врахувати ціну доставок, або будуть якісь температурні коефіцієнти, як це облгази застосовували структури Фірташа. І держава так і на це не відреагувала. Була розмова зимою, коли населення хвилювалось, коли перекривали траси. В січень. Угу. Січень цього року, коли, по суті, населення повставало і піднімалося проти високих тарифів.
тимчасово зменшувалася ціна під тиском населення. Так, пам'ятаємо. Да, в цей же час зростали неплатежі за спожитий газ, в першу чергу населенням, комунальними службами так само. Для них ціни були ще вищі, ніж для населення. І в результаті створилася дуже складна ситуація на ринку газу. І неплатежі ще більше підстебують постачальників збільшувати ціни на природний газ. Вони ж не хочуть працювати собі у збиток. А цікаво, це плати наперед, і ми за ці гроші закупимо, щоб не було проблематики вже потім восени і взимку. Це якраз пояснюється тому, що люди не платять, то щоб перестрахуватися, себе постачальники газу наперед беруть гроші, гарантуючи, що газ буде чи ні? Ми ж бачимо, що монополіст по постачанню газу «Нафтогаз» – банкрут. Як таке могло трапитись? Тобто є корупційна складова, є великі зарплати працівників «Нафтогазу». І ця паразитуюча компанія, яка, по суті, мала бути ліквідована, вона також впливає серйозно на збільшення ціни для споживачів. Інші компанії так само дорвалися на ринку газу і намагаються збагатитися, отримати більше прибутків. А от цікаво, все ж таки, пояснення збільшення ціни, це здебільшого тому, що закупка буде тепер дорожчою, як ви сказали, в захід, серед західних країн, як ми будемо закупати. Чи все ж таки тут закладається сума на, скажімо так, заробіток кожного учасника цього ринку. Тобто, ну, не обґрунтована тим, що вона дорожча, вона й була дорога. Ну, ми ж якось владнали з цим останніми роками. А от в цьому році якось отак у нас дивне. Так? Ви так хочете докопатися до суті? Я хочу докопатися. Глибоко, у нас ще, бачите, 50 хвилин. А ми ще про інше поговоримо. Справа в тому, що Росія стала постачати менше природного газу на європейський ринок. І тим самим збільшились спотові ціни на газ у Європі. Угу. Да, менше товару, і тому ціна на нього зростає. І постачальники будуть закладати ці ризики в ціну товару. Це неодмінно. І ми це бачимо в Україні, відбулося. Тобто це об'єктивна причина, зрозуміло. Це об'єктивна причина, що чому вона дорожча, і тому, звісно, у нас в Україні вона буде дорожча кінцевому споживачу. Да. Але рішення уряду, яке ми сьогодні обговорюємо, пов'язане з тим, що окрім того, що відпустили оце штучне утримання ціни, вони ще й переклали відповідальність на регіональну владу, так, за ціну, остаточне ціноутворення. А це враховує ситуацію з тепломережами в цьому регіоні, ситуацію з платоспроможністю мешканців в цьому районі, з станом цих теплоенерго, з, можливо, там якимось там домовленостями, перемовинами, таке інше. Кілька років назад ситуацію в Смілі в Черкаській області пам'ятаємо, да, коли нагадайте, люди замерзали, було, дороги перекривали, коли там президент Порошенко туди їздив і говорив про те, що я зараз піду зірву пломбу. Ну, насправді не пломбу зривали, а там накрутили борги. Потім на борги накрутили п'яні штрафи, штучно збільшили борги комунальних підприємств цього міста, так скажемо, і як Павлограду, як це в місті Рівно було, і в багатьох інших містах України. І був колапс, розпочався опальний сезон вже восени, а люди взимку не мали тепла, замерзали, і електромережі не витримували, бо навантаження на них теж зростало. І люди просто опинялися дуже в складному становищі, де в квартирах грибок з'їдав стіни, а якщо там ще знаходилися старі чи пристарілі люди, лежачі в порі, і мали діти, посилювалася захворюваність, і це дуже велика проблема. Те саме відбудеться цієї осені. Можете записати, що сьогодні на ефірі з Михайлом Волинцем, який прогнозував, що Україна не підготовлена до осінньо-зимового періоду 2021-2022 року. І колапс вже розпочнеться до кінця цього року. Розпочнеться. Тому що люди не спроможні сплатити комунальні платежі. Криза неплатежів буде зростати. Доходи населення не збільшуються. Середній і дрібний клас у нас, по суті, знищений. В умовах пандемії належної допомоги з боку держави вони не отримали.
монополісти, які, очевидно, все ж таки виживуть, але населення не зможе платити великі кошти. Місцеві бюджети тепер будуть цьому винні. Вони будуть цапами відбувайлими. Зняти себе напругу одразу вони зробили цим рішенням. Центральній владі дуже вигідно сказати, що ми ні при чому. Дивіться, є регулятор НКРЕКП. Регулятор також заявляє, а ми теж ні при чому. Да. А цей регулятор, який паразити з зарплатами 268-300 тисяч в місяць зарплатами, з простроченими термінами перебування на своїх посадах як члени НКРЕКП. Я говорю про чотирьох осіб, в тому числі і керівник НКРЕКП пан Тарасюк. Я ще в минулому році, 11 жовтня, подав до суду позовну заяву проти Кабінету міністрів, який не вживав належних заходів у зв'язку з шкідливою діяльністю НКРЕКП і зв'язку з тим, що на посадах перебувають люди, які не повинні бути на цих посадах. Люди, які сприяли постачанню російської електроенергії в Україну, люди, які не приймали відповідних мір для того, щоб припинити постачання російського вугілля, які були замішані, причетні до торгівлі електроенергією, тобто повітрям, і які нанесли дуже величезну шкоду. Ці всі люди в регулятора НКРЕКП залишаються на своїх посадах разом з Тарасюком. В той же час вони огризаються, наприклад, відносно мене, коли я називаю, хто купив російську електроенергію. Ігор Коломойський, Пінчук, Фірташ, Саша Янукович, прикриваючись структурами народного депутата Єфімова. У мене будуть націоналізовувати квартиру. Так, да. І в мене по мені відбудеться суд. А на підставі чого квартиру? А, ну, прицепили, що нібито неправильна декларація в мене заповнена. А насправді ніхто мене не допитував, слідчі дії не проводились. Антикорупційний суд вже передав справу у Вищий антикорупційна прокуратура. САП передала справу для розгляду в Вищий антикорупційний суд. І проти мене всі силові структури розпочали провадження, відкрили справи для того, щоб менше говорив, для того, щоб не згадував Коломойського, який причетний до розкрадання 3,5 мільярдів коштів через Центренерго, які вплинули на розвал енергетики в країні. Але за це все розплатяться українці. Я мовчати не буду, це точно. Ви не мовчите, в нас є можливість про це говорити. Дивіться, просто знову ж таки повернусь до ціни на газ і на збільшення тарифів. Все ж таки я хочу зрозуміти, оцю суму зі збільшених тарифів, яку отримає наша держава, ця сума, вона піде виключно на погашення за закупки газу? Чи все ж таки, розуміючи ситуацію складну і на ринку, в світі, і в нашій країні, ці гроші збільшені підуть на оптимізацію як видатків, так і доходів компаній, які займаються наданням послуг, реструктуризацію, реорганізацію всіх теплових мереж, енергозбереження, про які говорять наші представники влади. Ці гроші вистачить, чи це просто необхідність перекрити ті витрати, які будуть на закупку газу, плюс в кишені покласти? Я вас поважаю як класну журналістку, як дуже досвідчену, але ви така наївна. І ви так, зараз багато глядачів дивляться, вони теж, так само як ви і я, хочуть кращого і сподіваються на це, і завдяки цьому ми виживаємо. Ми ж бачимо з року в рік, що відбувається. Не вкладаються кошти в модернізацію, в будівництво газопроводів і так далі. Наоборот, їх віддали Фірташу, Фірташ експлуатує, монопольно встановлює ці температурні коефіцієнти, тобто додаткову плату встановлює. Люди не спроможні судитися, необхідно наняти адвоката, заплатити за це гроші, і ти нічого не виграєш. І коли наші суди ще куплені, ти більше програєш, оплачуючи послуги адвоката і витрачаючи свої нерви. Тому в даному випадку це піде в кишеню представникам наглядових рад, багаточисельних державних монополій, в даному випадку газових трейдерів і цих же газових монополістів. Це піде на оплату менеджерів, той же Вітренко, який отримує мільйони зарплати. Тому люди повинні знати правду. Люди повинні знати, що за себе, за своє благополуччя треба поборотися.
що про це необхідно говорити, прораховувати свої тарифи. Але що робить влада? Влада приймає відповідні рішення і вже підготувалася до того, щоб безакцептно з рахунків громадян, з їх карток, не кредитних карток, а крадок, по боргу, карток. Да, от, списання... банки мають відкрити таємницю. Вже сім банків, в тому числі державні шахти, банки є комерційні банки, які визначені і які будуть списувати кошти з громадян, які мають борги перед постачальниками тепла, енергоносіїв і так далі. Давайте просто нагадаємо, що саме йде мова. От із офіційної інформації, так, вони будуть мати дозвіл заморожувати суму боргу на картковому рахунку і забирати його у разі рішення суду. Тобто через суд це буде відбуватися, але по факту банки погоджуються на це і, в принципі, є інструмент, яким чином повертати борги. У мене питання інше. У мене питання, як відстоювати свої права, враховуючи, от, наприклад, експерт нашої студії сказав, що... От я зараз неправильно кажу. Це був народний депутат. Я просто забула, бачите. І він сказав від «Слуги народу», що а як відстоювати свої права? Ну, вам необхідно йти по місту. От в КМДА, якщо це стосується Києва, у вас нема тепла в домі, або там неякісні послуги з інших комунальних. Або писати в НКРЄКП, якщо у вас замість блакитного палива якесь рожево-фіолетове там в квартирі. Та? Ну, я образно кажучи. Та? Тож в нас є можливість відстоювати свої права? Чи тільки от поговорити? Якось мене на одну серйозну акцію запросили під стінами КМДА. І люди визначили мене як учасником перемовин з їхнього боку, визначили і своїх там людей. Я тільки приступив поріг в будівлі КМДА, там вже стояв ешелон цілий спецназівців. І офіцер мені сказав: «Пане Михайле, киньте в скриньку оцю заяву вимоги». Ну, кинеш скриньку, хто її прочитає коли? Акція під стінами. Я почав прориватися. Відразу два автобуси спецназівців ще доїхали. Але все рівно я прорвався в силу свого досвіду, знаючи, що треба бути наполегливим, якщо люди тобі довіряють і сподіваються на тебе. І вони там стоять за твоїми плечима, і вони разом зі мною намагалися вірватися в КМДА. А це один із таких прикладів. НКРЄКП. Регулятор. Пішіть, не пішіть, їм це... Ну, вони на це не звертають увагу. Я щоденно на ефірах називаю їхні прізвища, говорю. Вони мають змогу заплатити хабарі силовикам, і силовики будуть займатися вами. І це не тільки вони. Це вже відпрацьовані прийоми. Такі прийоми відпрацьовував і сам Ігор Коломойський, і багато хто інших. Тому люди мають не поодиноко ходити в НКРЄКП, писати листи. Це насмішка над людьми. Це просто приниження людей. Люди мають вийти до Кабінету міністрів, люди мають вийти до Верховної Ради і бути свідомими, чому вони туди вийшли. Не за гроші, а вони мають вийти і сказати, що, слухайте, нам необґрунтовано підвищили платежі за комунальні послуги. Ми не повинні платити такі гроші за природний газ. Якщо подивитися, що в Україні видобувається 20 мільярдів 200 мільйонів кубічних метрів природного газу, цього повністю вистачає для задоволення потреб населення і комунальних служб. І ціна на такий газ має бути з усіма прибутками, там 30%. На видобування і постачання. І ціна має бути 3,5 гривни. Ну, хай 4, але не 15 гривень. Але це невигідно, тому що в це треба вкладатися, а не заробляти виключно на цьому. Я вас почула. Іноді це видобувається? Необхідно. Я маю на увазі, що для того, щоб повністю народу, змінити наш народний газ на той, що закуповується в інших держав, то зрозуміло, що різниця в заробітку буде така разюча. Тому це не робиться на сьогоднішній день. Я про що хотіла сказати перед тим, як ми перейдемо до наступної теми, що іноді
ми вимушені ставити наївні запитання, аби почути правильні відповіді, і щоб наші глядачі теж не були наївними, а розуміли, що насправді відбувається. То до вашого коментаря з приводу наївних моїх запитань. Запуск